У Нетішині, це Хмельницька область, від травми голови померла головний редактор місцевої газети Ольга Мороз. Жінці було 44 роки, в неї були виявлені перелами потиличної кістки та набряк мозку. Усе це міг спричинити, у тому числі, удар по голові. Відтак, одна з версій міліції – вбивство. Вона могла як отримати цей удар, щоб могли її спричинити ці тілесні ушкодження, так само могло то, що могла від падіння. Так говорить експерт. Але судячи того, що на місці події відсутні деякі її особисті речі, то скоріше за все, що смерть наступила і не за рахунок себе. Розположення тіла в пози Ольги Михайлівни Мороз на ліжку – це свідчить того, що скоріше за все, що її спричинили якісь тілесні ушкодження і положили, будто вона померла природною смертю. І злочинець, який на місці скоєння того, він ретельно намагався зачистити сліди присутствия чи знаходження в даній квартирі. Просто зв'язано з роботою, більше я нічого не можу сказати. Я не чула жодного слова проти щось неї поганого. Вона справедлива, смілива і така вона. Я вважаю, що це якась розправа іменно по її професіональній роботі, що вона десь кудись хотіла щось розкрити. Це така думка не тільки моя, от з ким общаємося, з ким говоримо. Ну всі так в першу чергу так думають. Вона була дуже патріотична людина, вона дуже багато писала. Багато писала такого, що когось тут грило за душу. От. Але я не думаю, що за ці патріотичні речі її вбили. Я думаю, що тут були якісь економічні або щось інше. Тому що за патріотизм в Нетішині не вбивають.